В резонансній справі про ліфтового палія з'явилися нові подробиці. Івано-Франківські правоохоронці встановили особу, яка, ймовірно, вчинила серію підпалів. Зловмисник засвітився на камерах відеоспостереження, повідомили в міському управлінні поліції. За попередньою інформацією, це колишній працівник ліфтового господарства. Раніше був затриманий за крадіжки ліфтових котушок. Наразі ведеться слідство. Правоохоронці поки що від коментарів утримуються. Мерії вже підготували обіцяну винагороду – 100 тисяч гривень. Підпали ліфтів відбувалися на початку зими. За два тижні зловмисник вивів з ладу більше десятка будинкових підйомників. В одному з палаючих ліфтів опинилася жінка, однак потерпіла вчасно вибралася з кабіни. Комунальники підрахували збитки, кажуть, більшість пошкоджених ліфтів вже введені в експлуатацію. Загалом впродовж 2017 року було спалено в місті 16 ліфтів. Були різні пошкодження цих ліфтів, були менші, були більші. Ну і загалом, якщо говорити про видатки, які було потрачено на те, щоб ті ліфти відновити, тобто ми потратили в минулому році 565 тисяч. Це відновлено було 15 ліфтів і ще один ліфт, на який зараз комунальне підприємство, муніципальна інвестиційно-управляюча компанія, будинку якого, власне, ліфт був спалений, оголосила тендер на капремонт, і там 275 тисяч. Ну, тобто, загалом чоловік завдав збитків місту на 840 тисяч. Ну, на сьогоднішній день проблема тільки з одним ліфтом, на вулиці Семененка, там, де оголошено зараз тендер. Тому що там досить велика сума, досить значні пошкодження, ну і... В принципі. На все решту працює, так? Так, все решту відновлення.